Цього тижня стало відомо, що французькі міраж 2000 із модифікацією «5» для збройних сил України затримуються. Раніше їх обіцяли передати до кінця цього року однак, вже зараз є офіційний анонс про передачу у першому кварталі наступного 2025 року. Проте насправді, як би це не виглядало, навіть можливо по-дурному, але як на мене, тут жодної зради та трагедії немає. Адже як ми почули, цього тижня в анонсі міністра оборони Франції це будуть не просто старенькі, але добрі міражі. Це будуть оновлені. Субтитрувальниця Модернізовані платформи, як саме оновлені та модернізовані. Далі розповім друзі у цьому відео. Отже, я радий вас вітати на фабриці. Новин. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до зброєвого огляду, де ми поговоримо про те, як буде розширятися і чим саме якісно буде намагатися розширятися наш парк повітряних сил збройних сил України. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі. Ми ж поїхали. Е, отож, Себастьян Корню, це міністр оборони Французької Республіки. Він на тижні заявив, що літаки мають. Пройти оновлення та оснащення новими компонентами для ураження наземних цілей та діях в умовах щільного щільної дії засобів радіоелектронної боротьби. Тобто дві компоненти планується встановити на цей французький винищувач: захист від ребо, а це важливо у контексті насиченості нинішньої лінії фронту, саме засобами ребо. Причому з обох сторін. Адже росіяни використовують дуже масово реп, ми використовуємо масово реп. Друге важливе оновлення, яке е, анонсували корню, це додавання компоненти на удари ракетами повітря Земля. Насамперед йдеться про Storm Shadow, про Scalp G і про керовані авіаційні бомби. Ну, радше навіть більше про кероване авіаційне озброєння, Про це я розповім дещо детальніше. Е, адже наші, е, ну якщо говоримо про Scalp G, та Storm Shadow, наші українські носії ще з радянського походження винищувачі вомордувальники су 24 вони ну вочевидь, не тільки вже морально застаріли, але і ще їхня кількість вочевидь суттєво мала, тому що щоденні удари, які відбувалися по Старокостянтинову за останні півроку. Напевно, що безслідно не минули. Я цього не знаю. Я лише припускаю, роблю таке припущення. Що су 24 ну м'яко кажучи, проблема. Отже, ми далі розберемося про те, які оновлення отримує літак Міраж 2000 з. Модифікацію 5, котрі отримує Україна. А, ну але для першого для початку для старту напевно треба розібратися, взагалі що це за літак і з чим ми будемо мати справу. Це легкий однодвигунний винищувач, який є представником 4-го плюс покоління. винищувачів. Такими ж представниками 4-го плюс покоління є, наприклад, той же F-16 або російський су 27 і вище Речі су 27 Маємо і ми на озброєнні версія літака Міраж 2000 рисочка 5 розроблялася на початку 90-х років з метою оновлення бортових систем літака. Уже постачання серійних машин Почалося у 1997 році, у цього винищувача радіолокаційна станція з можливістю виявлення повітряних цілей у 130 кілометрів. При цьому він може одночасно супроводжувати 8 та обстрілювати 4 із таких цілей. Також особливістю РЛС, яка стоїть на міражах, є якісне виявлення цих цілей на фоні землі, тобто для наземних ударів. Найголовніше до цих літаків, як я вже згадав, інтегрована ракета Скальп або ж її британська колега сто. Storm і або сест... британська сестра Storm і і це напевно найголовніший момент для нас, тому що саме удари цими крилатими ракетами є дуже важливими і вони розглядаються як потенційно е щодо дозволів на задання ударів в глиб території Російської Федерації. Тому оновлення парку пускових установок для цих ракет це намус, як то кажуть, на заході України. Це обов'язкова історія. Е крім цього. Е Ну, важливо власне сказати, що таким чином пазл складається на хіба на взагалі ці реці літаки французькі е, Dassault Mirage 2000, рисочка 5, тому що складається такий собі пазл, що в 16 вони наприклад, для пусків скальпів і стормів не принадні. вони запускають свої відповідно ракети, які називаються «Джазм», Але ми їх ще поки що не отримували. Су 24 Знову ж таки, їх мало. Вони вже морально застарілі. Атаки на старокостянтинів не могли не минутися безслідно. Відповідно, виходячи із цього, пазл складається, що нам потрібно щось, що буде задавати ударів типу F-16 американським озброєнням, і щось, що буде задавати ударів, умовно кажучи, таким сімейством європейського озброєння Storm Shadow Scalp PG. це могли би бути гріпени. Однак ми їх не отримали, отримаємо. Французів літаки Міраж 2000. Повернімося до них. Перша задача їхнього застосування цілком зрозуміла. Це пуски крилатих ракет, які f 16 не здатні запускати. По-друге, міражі будуть виконувати задачі так званого переднього краю, завдаючи ударів керованим авіаційним озброєнням. Нам французи, нагадаю, передавали бомби ASM Хаммер, це з додатковим двигуном, турбореактивним двигуном, і це дуже класні керовані авіаційні снаряди. Крім цього, подейкують, що саме, саме зараз, до речі, в контексті модернізації е, цих літаків. Е, міражів буде відбуватися оновлення до е, і американських керованих озброєнь. Про це я зараз скажу трішечки, трішечки пізніше. Е, Третьою задачою, яка може виконувати, які може виконувати е, міражі, це виконання завдань із протиповітряної оборони у Ових районах власне літаки, які будуть збивати крилаті ракети та шахеди, згадуємо можливості їхньої релески 130 кілометрів, вісім цілих захоплення, 4 з них ураження. В принципі, доволі теж хороший варіант для роботи в повітрі проти ворожих повітряних цілей. з приводу того, скільки. Саме літаки ми отримуємо відкритої інформації. Немає є лише здогадки, якими я можу зрештою і поділитися. Отже, з того, що є у відкритих даних, у березні 24-го року Себастьян Лекорню заявив, що Франція буде віддавати все списане озброєння Україні. А у французьких повітряних силах з того, що відомо, 27 одномісних, ось таких міражів 2005 і сім двомісних міражів модифікації 2000Б. тобто сумарно може йтися про 34 одиниці. Тепер до того які конкретно зараз оновлення та модернізації можуть відбути. Як я вже власне і сказав, підписання потрапили не лише літаки Міраж 2005, але й інші їхні модифікації з літерою Б, до речі, ще й деякі літера. Тобто, Міраж 2000 Д. Ці літаки якраз і потребують до оснащення можливостями задання наземних ударів, що для нас дуже важливо не лише європейською, як я вже згадував, номенклатурою озброєнь, все це може обійтися. Я сподіваюся, що так воно і буде, але й додаванням до літаків можливостей запуску американських керованих авіабомб, таких як Джейдам і -ER та, Авіаційних бомб SDB або GBU-39 Також точніше, навіть не стільки інтеграція цих бомб, тому що в принципі це процес не надто складний, як пишуть до речі, аналітики українського профільного видання Defense Express. радше за все зараз відбувається перевірка можливостей запуску таких бомб із міражів в полігонних умовах, і які відбуваються результати, скажімо так, їхнього об'єднання із французькими літаками, і це саме дуже добре пояснює участь саме випробувано центру повітряних сил Франції, Французької Республіки у такому процесі Модернізації, тому що Відкрито Франція заявляла, що саме на своїх полігонах вони будуть опро... проводити модернізацію цих літаків. Ну, здавалося б, чому на полігонах проводити модернізацію літаків, а не десь на заводах, десь десь де інде, де є технічні спроможності та можливості, а саме на полігонах, та тому, що вони будуть перевіряти цю практичну компоненту щодо долучення американських керованих авіабомб. Я не кажу про крилаті ракети, виключно про керовані авіабомби. Ну це щось типу аналога російських кабів, скажімо так. Тобто зараз можна зробити таке припущення, що наші партнери хочуть забезпечити Україну можливостями пуску таких же кавів, як зараз, пісочить увесь усю лінію бойового зіткнення Російська Федерація за рахунок е, своїх винищувачів та своїх е, керованих авіаційних бомб. Е, тож. Ось така от історія у нас по міражах зараз виникає: 34 одиниці, попередню інформацію. Можемо їх отримати. Це буде не до кінця року, це буде на початку наступного року. При цьому буде осучаснена стійкість до засобів РЕБУ і можливість ударів по землі. Як на мене, Дуже навіть ну непогані зміни очікують е, на нас. Сподіваюся, що подальших перенесень строків не буде, і ми отримаємо гідну заміну стареньким су 24 в лавах повітряних сил Збройних сил України. Пишіть друзі, свої враження, свої міркування та свої очікування щодо цих французьких платформ. А я ж вам дякую за увагу. Бережіть себе на все добре і до нових зустрічей.